не таке, щоб, знаєте, буває важко дивитися документальні стрічки, а це на одному диханні проходить і хочеться дивитися ще і ще. Тим часом хороший пас, тим часом це Щебетун, браво, Щебетуну, 9-й гол для Олексія у цьому чемпіонаті, саме за Ю, 21 колектив, браво, ще раз браво. Динамівська команда вже має подвійну перевагу на свою користь.